Збройні сили України перейшли тим часом в контрнаступ. Про це свідчать дані британської розвідки, які посилаються на карту боїв в Україні. Попри те, що російські окупанти ведуть наступальні дії в Донецькій та Луганській областях, на деяких напрямках вони змушені оборонятися. Українські військові пішли в наступ на Харківщині та Херсонщині. На цих напрямках, за даними розвідки, сили оборони повернули контроль над деякими окупованими територіями та просунулися на кілька кілометрів у бік державного кордону.